І на зв'язок, як ми і обіцяли, виходить з нами Петро Андрющенко, у прямому ефірі радник міністра голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, все-таки мене дуже цікавить ось інформація, яку написали нам глядачі в Ютубі щойно. Я говорила про неї. Значить, пишуть, що в Маріуполь заїжджають енергобудівники для відновлення міста. Вони приїжджають начебто з Пітера, з Москви, і кажуть, що коли обстежили будинки, вони побачили і були в шоці, бо там гори трупів городян. Після цього вони відмовилися і поїхали додому. У мене два питання. Чи підтверджуєте ви цей факт з приводу того, що в підвалах дійсно знаходяться тіла маріупольців? Це перше. І друге, невже в Маріуполь приїжджають відбудовники з Пітера і Москви, як нам пишуть це глядачі, чи це неправдива інформація? Скажімо так, вона не трохи не точна. Почнемо з того, так, дійсно, дуже багато людей знаходилось під завалами по підвалів загиблих. В принципі, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ну, принаймні 90% завалів і трупів з-під завалів дістана і перепоховано. Насправді, ну, невідомо, інформації немає, що досі залишаються трупи під завалами. За нашою інформацією навпаки, що розібрано всі завали, під якими були великі могильники. Можливі, звісно, поодинокі випадки, але це вже не масове таке вбивство, не масова трагедія окремого будинку. Так? Тому дійсно так, таке було на сьогоднішній день. Ну, немає, не будемо мазати чорним там, де не чорне. А щодо енергетиків якихось з Росії, так, дійсно, це правда. Ну, принаймні, відновленням електроенергії, електрикою займаються безпосередньо Россети. І здебільшого вони складаються дійсно з росіян. Так само історія із намаганням відновити газ, постачання газу, не дуже успішна, але здебільшого, знову ж таки, там працюють росіяни. Тобто, мабуть, це єдині два таких напрями, де вони попровозили своїх. З іншого боку, нам зрозуміло чому, тому що наших там немає в такої кількості, щоб хто мав займатися цими справами. З іншого боку, ми бачимо ефективність роботи росіян, воно досі не відновлено, те, що вони роблять, ну, це окрема історія. Так? Якщо брати до електрики, там наш страждальний один з районів Кальмінський, вони вже спалили два великих трансформатори, зараз чекають на третій, аби відновити електрику. Тобто там з кваліфікацією набагато гірше, ніж нашими спеціалістами, які були в місті до того. Ви вчора повідомили інформацію про те, що в Маріуполі розпочався голодний бунт, здійнявся голодний бунт через нестачу їжі, через гуманітарку, наскільки я зрозуміла. Можете нам повідомити деталі, чи це вперше такий інцидент в місті Маріуполь? Вперше, але ми впевнені, що не останній. Причини зрозуміли. З середини серпня окупаційна влада переглянула порядок видачі гуманітарної допомоги маріупольцям, дуже обмежила цей перелік. Фактично він вкладається в три групи, його можна викласти. Да, це діти до 3 років, люди 65 років плюс і люди з інвалідністю. Всі інші мають здобувати їжу якимось іншим шляхом, за, я так розумію, за задумом окупантів мають працювати, але це трохи не спрацьовується, знаєте, так не працює, тому що і зарплати занизькі, і дві людини з родини, особливо якщо і діти, або, наприклад, люди, за якими треба доглядати, вони не можуть одночасно працювати через умови життя просто в Маріуполі на сьогоднішній день. Тому так, єдине, хто досі роздає гуманітарну допомогу, іноді це Міжнародний Червоний Хрест. Оце саме кадри з роздачі Червоного Хреста міжнародного. Чому саме? І чому саме вперше? В принципі, коли кожен раз вони заїжджали в місто, кожен раз вишукували шалені черги, але оскільки гуманітарки, в принципі, були ще інші джерела, тому, ну, принаймні, штурмів не було. А Червоний Хрест намагається якось зробити це, як вони це бачать, якось вони вважають цивілізовано. Тобто, по-перше, аби отримати гуманітарну допомогу Червоного Хреста, людина має зайти на сайт Червоного Хреста міжнародного, окремо там вкладинку, дізнатися, де буде видача, записатися онлайн в чергу і потім отримати. Ну, в умовах Маріуполя і в умовах того, що іншої гуманітарки немає, ну, це взагалі просто утопія. І коли вони приїхали, побачили шалену чергу, вони вирішили, що вони не готові цю чергу забезпечувати, тому що це ж порядок, черга, люди злі, і спробували поїхати. Ну, чим це закінчилось, ви бачите, всі бачили, це справжній бунт.
там дійшло до штурмів, майже до побиття, тому там от, повидавали врешті-решт гуманітарку, поїхали, але ми чомусь нас є побоювання, що це останній був приїзд Червоного Хреста, тому що в таких умовах, виявляється, вони не можуть працювати і відмовляються працювати, хоча які інші умови в Маріуполі вони очікували, але, чесно кажучи, воно якось не зрозуміло. Знаєте, я нещодавно побачила інформацію від волонтерів, від громадських діячів. Вони коментували подію в Маріуполі, і їхня інсайдерська інформація дає їм можливість говорити, що зараз в Маріуполі у моргах задокументовано 80 тисяч загиблих, але це дані не остаточні. І люди, до речі, ось у нас в Ютубі питають, яка кількість загиблих в Маріуполі. Можливо, у вас є якась цифра, яку ми можемо озвучувати, щоб люди знали. Знаєте, не хочу нікого ображати, ну це маячня, тому що доступу до інформації, ну давайте так, доступу до інформації з реєстрації загиблих, по-перше, немає, тому що вся точна, відносно точна інформація отримується не в МУРЗІ, вона отримується в так званій прокуратурі ДНР, і вона веде реєстрацію там загиблих. Да? Те, що ми отримали останнім часом, дійсно каже, що загиблих у нас набагато більше має бути за 22 тисячі. Тому що, якщо пам'ятаєте, навіть те, що ми демонстрували, братські могили, там, де номери є. До того ми вважали, що номери – це реєстраційні дані в моргу. Один номер, один труп. Насправді це виявилося, що це реєстраційний номер протоколу огляду так званої прокуратури ДНР. Там може бути кілька трупів одночасно. Тому дійсно кількість загиблих велика. Однак, знову ж таки, да, на сьогоднішній день перерахувати або сказати, назвати будь-яку іншу цифру, яка, окрім того, названа офіційно, ну це буде вже, знаєте, таке гадання на кофейній гущі. Тому що можна назвати будь-які там цифри, але вони не будуть точно. Ми все ж таки тримаємося і кажемо те, що і кажемо. Да? Що у нас на сьогоднішній день ми точно знаємо, що від 20 до 22 тисяч поховано вже по братських могилах. Це за результатом моніторингу, попередньо отриманої інформації і оцінки самих поховань, у тому числі використовуючи і дані отримані через стрільникові дані, через спутники. Звісно, ми розуміємо, що загиблих має бути більше за всією інформацією, яка у нас є. Однак, наскільки більше, ніхто не сказати не може, ну, власне, не береться, немає методології, яка б дала таку змогу, і навіть в окупантів немає таких даних. Тому що там не все так просто з похованням і недаремно там, ну фактично, людей з Маріуполя досі ховають в Старому Криму, в Великій братській могилі, ховають в Мангуші, вже ховають в селищі Ялта в Маріупольському районі, Виноградне і так далі, так далі, так далі. А ще купа людей залишається досі не похованими, ну фактично похованими в імпровізованих могилах по подвір'ях. Тому оцінити це буде можливо і називати реальні цифри буде можливість лише після деокупації, коли буде дійсно проведено ексгумацію, коли буде просто зафіксовано всі ці злочини Росії, всі ці вбивства, і буде, в принципі, пораховано, скільки ж врешті-решт в Маріуполі насправді загинуло людей. Тому ну, братись назвати, там, лякати якимись цифрами, ну, чесно, я би цього не робив. Я, на мою думку, там особисто, да, 22 тисячі, не так же забагато, щоб куди ще лякатись. Дякую вам, але мусила вас перепитати, пане Петре, бо хочу почути офіційну інформацію. Це була інформація, повторюся, неофіційно, вона була в ЗМІ і рясніє з заголовками про це інформація. Тому хотіла почути від вас офіційні дані. Дякую, що ви нам їх надали, ну, з того, що можете сказати. Давайте поговоримо про 1 вересня. Завтра 1 вересня, окупанти, вочевидь, готуються до Дня знань. Я бачила інформацію, що там начебто вони хотіли відкрити 16 чи 17 шкіл, і начебто там вони закінчили ремонти в цих школах. Але в мене велике питання, ну, в якому стані зараз ці школи, мені цікаво, можливо, вам відомо, і взагалі, як вони планують собі освітній процес від завтра в Маріуполі? Ну, освітнім процесом це складно, в принципі, назвати. Да, давайте почнемо з кінця чи спочатку, тому це такі, знаєте, мені здається, як у Орла оці 5 минутка ненависті, але для дітей буде відбуватись, здебільшого вчителів немає. Вони планували поповнити вчительський склад росіянами, досі вони не поприїжджали.
тому що було декілька спроб привезти, але посилюється ситуація на фронті, або там починається наш спротив працювати в Маріуполі. В Росії люди відмовляються поки що їхати, ну і жити нема де, да, справді. Ми впевнені, що коли вони ці бетонні опорники позакінчують, там будуть розстріляти і медиків своїх, і своїх вчителів, мабуть, в першу чергу, тоді, мабуть, побачимо російських вчителів. Щодо шкіл, так, дійсно анонсовано, гучно 16 шкіл. Наскільки нам відомо, з тих шкіл, що було озвучено, ми подивилися, що найменше 4 школи взагалі не готові, в одній взагалі немає даху, наприклад, в інших там голі стіни. Тому я думаю, що ми дізнаємось врешті-решт, що там працює, лише 1 вересня, тому що ну, там відбувається якась інформаційна маячня. Да? Тому ми кажемо, що цю школу відкриваємо, потім ми робимо вигляд, що цього не казали, кажемо, що іншу школу відкриваємо. Тому мені здається, що вони самі досі не знають, що вони там будуть відкривати і які картинки звідки показувати. В Маріупольців там всередині міста дуже багато запитань, тому що виявляється, ну, безпосередньо там на східному лівобережному районі, нашому многострадальному, взагалі нема школ. І мають якось вирішувати це питання шкільними автобусами, але автобусів ще немає. Тому як воно буде, насправді дуже велика проблема. З тих школ, шкіл, що будуть відкрити, нас що ми знаємо, ремонтують, вони мають закінчити 65-ту школу. Це та одна школа, яку вони дійсно повністю ремонтують. Інші школи – це школи, які відкриваються, зокрема, наприклад, там 7-ма школа. Вона взагалі майже не постраждала під час обстрілів, а я вам скажу, що вона була завершена, ремонт цієї школи, практично повністю станом на початок війни, на 24 лютого. Там якраз майже було закінчено ремонт школи, повний, капітальний, ще нашими робітниками. Тому там просто виявлялось довести трохи до ладу, да, і можна розповідати, що росіяни відремонтували школу, а це неправда, є і такі школи. Тому, що ще відомо, до навчального процесу немає канцелярії в школу, щось там будуть дарувати від, знову ж таки, від Єдиної Росії. Обережно каже і сама окупаційна влада, що частина школ відкриється не з 1 вересня, а з 1 жовтня. Ну, власне, українських, а не методичних матеріалів, а не підручників, а не взагалі книг не залишилось, вони вивезені в Донецьк. Десь зберігаються бібліотеки Крупської в Донецьку, але вже завезли російські підручники. Ну, підручник там жахіття, те, що ми дивилися, те, що нам люди показували, читали, ну, це просто суцільна пропаганда, як треба робити, як надо родину любити. Ну, окремо 12 вересня, те, що точно нам відомо, буде окремий урок, де обов'язково мають бути всі діти від 5 класу, починаючи там майже під особисту відповідальність батьків, де їм будуть розповідати, як гарно, що російські військові звільнили. То я думаю, ми побачимо окремо ще ці уроки, коли російські військові будуть приходити окупанти в клас і розповідати дітям, які вони молодці, щоб просто позбавили їх нормального дитинства, нормального життя і купи знайомих, рідних і близьких. Я ще бачила інформацію, це, мабуть, буде окрема тема нашого ефіру з вами або з кимось з істориків, про те, що там з 1 вересня планують такі уроки промивки мізків. Це те, що ви говорите про перекручування фактів. У них там Ленін створив Україну, української мови не існує. Я думаю, всі ці методички, вони будуть так само і в Маріуполі, і на інших окупованих територіях, бо, ну, власне, що нового і несподіваного можуть придумати окупанти. Лише це. Поговоримо про це наступного разу. Я вам дуже дякую. Петро Андрющенко був з нами на зв'язку, радник міського голови Маріуполя.